Добрий день, я зараз перебуваю в приміщенні, де має відбутися засідання бюджетного комітету, на якому мають розглядати секвест, власне, скорочення витрат, і можна було дізнатися, за рахунок чого планують скоротити ці витрати. Очікується, мабуть, гаряча дискусія, втім, журналістів на засідання комітету не пропускають. Причину поки що з'ясувати неможливо. Але ми спробуємо дізнатися от уже про владного народного депутата. Народний депутат Медуниця, добрий день. Скажіть, будь ласка, чому не пропускають журналістів на засідання бюджетного комітету? Хто вас не пускає? Ось тут раз, і потім мене, чесно кажучи, теж не пропускали, як помічника Різаненка. Вже не саме засідання. А чому не пропускають? Аргументація така, що депутата ще немає. Зараз приймають рішення. Хто приймає рішення? Хто ваше керівник? Хто? Журналісти, добрий день, представтеся, як вас звати? Мене звуть Людмила Балаба, інтернет-видання «Обозріваті». Ви хотіли потрапити на бюджетний комітет? Хотіла аж два рази, не пустили. Ага. Чому пояснення вам дали якісь? Охоронець мені пояснив, що просто немає розпорядження. Чи є має бути розпорядження, він не пояснює. Але, наскільки я розумію, вхід для журналістів, яких є акредитація... Має бути вільний. Я скажу більше, як прес-секретар Різаненка, що мене не пустили на саме засідання бюджетного комітету, яке має розпочатися за 10 хвилин. Аргументація, до речі, не пустили працівники секретаріату бюджетного комітету. Аргументація така, поки що жодного депутата немає, тому ви не маєте права заходити. Це неправильно, незаконно. Ось поки що така ситуація відбувається. Власне, в будинку, де має відбутися засідання бюджетного комітету, який, нагадаю, є надважливим, оскільки саме на ньому будуть обговорювати скорочення десятків мільярдів гривень. І за рахунок кого і чого, поки що не зрозуміло. От народний депутат Медуниця. Я не можу поняти, чого в бюджетний комітет не пускають журналістів і помічників народних депутатів. От я стою на рамки. Ну, для чого напружувати ситуацію? Вона ж і так напружена. Ну, дивіться, я зараз зупиняю всіх народних депутатів, які йдуть на комітет, і вони не будуть брати участі в засіданні комітету, поки не пропустять журналістів. Ви можете зірвати просто і відповідати буде комендантець. Розумієте? Справа в тому, що тут багато буде. Алло.